Підприємця, що не повернув вертольоти армії з початком війни, відпустили із зали Ленінського суду у Кропивницькому. Там йому понад 6 годин обирали запобіжний захід. Генеральний директор авіакомпанії «Українські вертольоти» Володимир Ткаченко підозрюється у перешкоджанні законній діяльності Збройних сил України. Просить слідчий та прокурор застосувати до підозрюваного Ткаченка Володимира Володимировича запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 днів. За даними слідства, впродовж 2002-2012 років одна з військових частин Нацгвардії України надала в оренду підприємству військове майно – 10 вертольотів. Договір оренди передбачав умову повернення повітряних суден у разі введення в країні воєнного стану. До умов вказаних договорів оренди та додаткових угод до них у випадку настання форс-мажорних обставин, під якими розуміють у тому числі введення згідно з чинним законодавством воєнного стану в особливий період, на вимогу орендодавця, тобто військової частини, орендар забезпечує повернення повітряного судна на базовий аеродром орендодавця. Тим часом підприємство передало гелікоптери в суборенду для використання в зонах діяльності місії Організації Об'єднаних Націй. Підозрюваний каже, повернути вертольоти намагався з першого дня повномасштабної війни. 24 числа. Мы не могли никаким образом начать передачу вертолета 24.02 по требованию воинской части, и вы это прекрасно знаете, потому что воздушное пространство Украины было закрыто. Ни одно воздушное судно не могло ни влететь в Украину, ни вылететь. И только 9-го, вы правильно указали, 9-го числа, Национальная гвардия указала аэропорт, куда могут быть доставлены 8 вертолетов, которые находятся у нас в аренде и в субаренде. Это промежуток уже 20 дней. Меня обвиняют, в том, что я не принял необходимых мер для возвращения воздушных судов. Я могу сказать одно. Возвращение воздушных судов из миссии Организации Объединенных Наций – это настолько сложный вопрос, который до настоящего времени не решен правительством Украины. Адвокат підозрюваного Олег Щевич акцентував, що дану справу необхідно розглядати не у площині кримінального законодавства, а спершу врегулювати у господарському суді. А також клопотав проти застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Захист акцентує увагу на те, що Ткаченка раніше не судимий, має постійне місце проживання, має міцні соціальні зв'язки, позитивно характеризується як за місцем проживання. І саме основне, це також слід врахувати і вік особи. Зрештою, суддя Леонід Плохотніченко ухвалив відпустити підозрюваного із зали суду. Це рішення прокурори можуть оскаржити впродовж 5 днів. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини, СБН.